Ніхто не керував, він тут сам доїхав. Хай на штрафну площадку забирали. Хто керував транспортним засобом? Ніхто не керував. Ви керували. Придивіть, будь ласка. А ви знаєте, откуда? Ну. Звісно. Откуда ви знаєте? Документи на транспортний засіб. Представтесь, будь ласка, і жетона витягніть. Я жетона вашого не бачу. Де ваш жетон? А він бачить, а я його не бачу. Сержант поліції Денко Тарас Миколаєв. Документи, будь ласка, ваші. Так я придивлю, відійдіть до мене на 2 метри. Не хоче, як ви говорите. Так, дивіться. Дивіться мої документи. Що ми не бандити, подивіться, перечитайте. Ткаченко Тарас Васильович, поліцейський. Діденко Тарас Миколаєвич, поліцейський. Все. Документи мої побачили? Побачили. Відстовірили, що я не бачу. Так. Так, придивіть, будь ласка, ваші документи. Так, як ви керували транспортним засобом. Я транспортним засобом не керував. Як до вас звертатися? Сергій Сергійович. Дані громадян, керував транспортним засобом вашим? УАЗ 2105. Не я вас питаю. Ну, я вас питаю, це ваш. Він скаже, що не керував, я вас прошую. Я вас попереджую. Я не керував. Дачі... Я не керував. Слухайте, я не керував. Шановні, я вас попереджую за дачу ложних показань. Я не керував. Хто керував вашим даним транспортом? Я не керував. Дані громадяни, я питаю, я керував? Я до себе говорю. Стаття 63. Що? Я не керував, малий. Про своїх друзів не свідчити. 63 чого? Як це? Кримінального кодексу? Кримінально-процесуальний. Проти своїх друзів. Конечно. Так. Шановні, документи на автомобіль. Чий даний транспортний засіб? Хтось може з вас сказати? Ну, мій. Ваш? Ну. Документи на нього. Придивіть, будь ласка. По причині якій? По причині тій, що у вас не було під час зупинки, у вас не було документів. А це зафіксовано? Чимось. Во-первых, ви перевіряєте документи по якій причині? Вона машина ця в угоні. В чому вона знаходиться? Ви рухалися. Хто рухався? От хто? Порушенням правил дорожнього рухалися. Руху. Хто? Ви рухалися. Ви бачите. Відео доказати, будь ласка, ознайомте відео мене. Відео доказати момент немає, але присилання про установи буде надано рапорт мною чи моїм колегою, що є, згідно чинного законодавства, також є доказом, так як і відеофіксація. Вам зрозуміло? Зрозуміло, треба ви мене ознайомити. Ви знали? Звісно, знав, але я... Чудово, аж... ви спорите. То треба чи мене ознайомити, якщо я, наприклад, керував. Я ним не керував, от я іменно не керував цим транспортним засобом. Ви не керували? Не керував. Що можна сказати? В суді будете оскаржувати. А чи я буду, я щось порушив? От я щось порушив? Фамілія ваша, тому що ви складали, я це бачив. Я це бачив. А де ви бачили? То докази, будь ласка, якщо ви бачили, хто? Мене ніхто не зупиняв. Ні, опять, ще раз повторюю. Я вас слухаю. Мій рапорт, він пише мій рапорт, як ще представника влади, виконавчого органу. Так. Мій рапорт буде доказом в суді, так само як відеофіксація. Що іменно я такий... Ще раз сказати, ні? Зрозуміло. Будете скажувати постанову, яка буде складена на вас в суді. А на що? Я щось порушив? Мій доказ. Я громадянин України, я тут проходящий чоловік. Як я? Ви на мене... Ви думаєте, що ви говорите? А ви мимо проходили? Звісно. Звісно. Я з маршрутки оце вийшов тільки що. Побачив, що зупинили товариша ось знайомого. Куди ви вийшли? Яка маршрутка? З маршрутки, їхав з Києва. А де проживаєте? В Україні, так. Ну, тільки... тільки в Україні проживали. Все, без... все наговорили? Ні, а на то... За, на, що ви... на себе все наговорили? На себе нічого я не говорив. Так, як бачили? Ваша машина, пане евакуатор, до церкви на патрусі. Ну, нормально вони... Давайте. Причину евакуатора ось чого? Ось все, є вже. В следующий раз не беріть його як водителя. Слідуючий раз будемо поступати по закону, правильно? А як ми зараз поступаємо? Ну ви ж ось... Ну як ми зараз поступаємо? Ви були за кермом? І ви ще я там будете вам розказувати, що у вас не було там за кермом? Я не був, у мене нічого навіть не як може бути за кермом, якщо в мене якісь... А хто був за кермом? Я не знаю, хто не був знаю, за кермом. Не знаю, подивіться, ось людина каже, що він не був за кермом. Ви їхали з маршруткою на Київ, да. Вийшли, вийшли ще, звичайно, да. Так? Прохожий, так? Все, так? Так?
Конечно, все. Тільки так. Молодцы. Машина ваша будет эвакуатор, на всех участках. На дорогу за эвакуатор 800 гривень. На штрафплощадку выпали 800 гривень. Каждый день по 800 гривень. Я играть уже на тоже нет. Да нет, там мы и не игрались. Мы же нормально сейчас бы туда-сюда надесали все фото. Одного и другого. Но у нас есть проходящий мимо ваш друг, который вышел с маршрутки. И сейчас за это колотимся. Ладно. Фамилия? Як? Гевко. А що ви пишете? Це документація. Відійдіть, будь ласка, на 3 метри. А чого? О, шановний, що це? Що це случилось? Що ви мене руками трогаєте? Шановний, що ви мене трогнули рукою? Руки ви. Руки. Не тикайте, ви що робите? Шановні, що ви тикаєте? Не підходь. Що ви пишете? Що ви пишете? Зараз це ваша Україна сьогодні, все в Ютубі я виложу. Просто... Все, виложиш, тільки ні, не підходь. Ні, що ви тикаєте мені, шановні? Ви мене руками вдарили. Так, ну що ти, що дитина яка? Яка, що ви мені тикаєте? Що ви мені тикаєте? Жетон де ваш? Хто ви такий? Жетон тільки щось показував, опять кому? Я поможу обрати. Таке посвідчення вам показував. Не підходь і не бігай, стій на місці. Чого це, що? Стій, знімай, я маю, що хочеш право робити. Не розказуй мені, що ти будеш робити, я тобі говорю. Що ви на мене кричите, шановні? Не підходь туди, щоб висилася постанова, що ви на мене кричите? Що случилось? Що ви на мене кричите? Що з тобою случилось? За мною нічого не случилось. Вийшов проходящий в полі. Конечно, подивився, що тут робиться. Що тут робиться? Що ви складаєте? На кого постанови складаєте? Ти тикаєш, ну стій на межі. Ну, я не... Ну все, стій. Що ви тикаєте мені, шановний? Те, будь ласка. Тикаєте. Тикаєте. Да, тикаєте. Зараз ми зупинимо ще людей, так ще вони познімають це все, що тут робиться. На 3 метри одійшли. На які 3 метри? Ви до мене руки простягайте, шановні. На визначі. Хто до вас про що простягає? Ви все на відео зафіксовано. А що? Ну, то будемо писати зараз на вас заяву. Добре. Ну, звісно, ви мені... Будете писати, йдемте будемо писати, я прийму заяву. Ні, це ми покажемо вже в суді, що ви мене... Ні, така заяву будете писати чи ні? Ще не будемо, ми ще не дознімали відео. Все так, будемо так. Ну так, так. Якщо ви простягаєте руки, то я вважаю, це не по закону. По якому це закону до людей простягати руки? Який це закон несе? Несе. Я не знаю, який це чоловічий закон, якщо тебе просять сісти за руль, звозить вас, шановні. Тебе. Звести, завести. Кого вас просили? Вас як водія попросили, а від того виходить, мене ніхто взагалі не просив. І вас обіжають поліцейські, а ви мімо проходящі. Конечно, все, тільки мімо проходящі. Я, якщо така ситуація людей, то що я не поможу чи що? Я поможу всіх. Що, проходите? Ви ж ні, ну, що... Ні, так ви з маршрутки вийшли тільки ж. Конечно, то я завжди виходжу, коли бачу такі всякі непонятні ситуації. Людям помагаю. Про що ви вообще зараз? Про що? Про те, що треба людям предоставлювати, оце все. Самі себе не знімайте на відео. Я сам себе, я себе не знімаю. Бо ви законів не знаєте, а потім людям пред'являєте непонятно що. Яких законів? Ви ж самі прекрасно розумієте, хто порушує. Хто порушує? Ви порушили. Я порушив. Ви сіли за кермо, і у вас не було відповідних документів. Я сів за кермо. Ви сіли за кермо? За куди я сів за кермо? За велосипед чи куди? Оце вам це подобається, на відео знімати і говорити неправду. А то а правда зафіксована повинна бути чимось. Я ж сказав, докази, що буде рапорт наданий. На кого буде рапорт? Все, ваше є питання? Немає? Що ви робите? Спеціальні камінчики під ноги мені кидаєте? Ні. Що вам сказати, водітель? Тільки похлопать вообще. Мало все. Не просіть більше цього дурачка, щоб він вам ще. А, дурачок, кого? Ну а хто ти? Ну а хто ти? Попросили нормальна ти... сім'я, попросили тебе завести в больницю, я так поняв, з'їзди. Мене ніхто нікуди не просив. Завіз, ви бачили, обратно, що я іменно їхав за цим автомобілем. Доказательства, будь ласка, пред'явіть мені, я що я їхав. Мені пред'явіть, будь ласка. Я вам нічого пред'явити не буду, бо ви брешете. Я брешу. Я вам нічого не я тільки кажу правду. Бо ви брехло. От і все. Знаєте таке слово українське? А, все, то хорошо. Значить, тоді, якщо ви на кліветуєте проходящих людей. Вас рапортом буде в суді, будете скажувати, буде там мій рапорт. Будете скажувати, будете потім в суді будете говорити, хто дурачок. То, що не знімав. Ви не просіть цю людину. Знаєте?
вийшов із маршрутки в поле. Молодець. Пройшовся полем. Ти ж на Таращу? Ти ж полем тут виходиш, правильно йдеш?